зачепили бійку. Так, ну що, я сиджу не на своїй локації, я сиджу на локації, мені більш приємні, тут більше простору, тут є двоколісна техніка, а найголовніше, тут є Людмила Солодиліна, яка може показати, чого може досягти і що може зробити українська жінка, і як можна боротися зі своїми комплексами за допомогою кунг-фу та ушу. Саме так. Мабуть, мечі... Чисто козацько-українська справа для українських жінок, які ніколи не були занедбані, з якими всі, і турки, і різні там сусіди полювали, знаєте, мечі, а також інший домашній скарб завжди був у нагоді. Якщо я можу, зможете і ви. Але цьому треба присвятити більшу кількість свого життя, не розмовляти телефоном, не мати багато подруг, друзів, але мати гарне, цікаве життя. Що ми ще покажемо Гена сьогодні? Ми будемо з більшого до меншого переходити. Такий набір технічних засобів українського кунг-фу і техніки роботи з парними ножами. Це дещо більш романтично. Відволікає, інший б'є. Все має бути красиво, все як на шоу «Легко бути жінкою». І з своїм прикладом Людмила показує, що жінкою бути легко. Такі жінки можуть виховати слабих українців. Гляньте. Але у нас 2 хвилини такі. Я скажу дуже просто. Знаєте, як, ви не обіжайтеся, бо потрясающе, я потрясен. Ну, українське кунг-фу – це приблизно як китайський гапак. Людмилку. Вітаємо. Людмилку, дам автограф. П'ятий дан. Да, Людмилку, сідайте, будь ласка. Китайської асоціації Ушу. Заваліть на цьому зину, Людмилу. Лесику. Лесику. Христина вам допоможе. Лесику, можете пишатись. Просто зараз це палички для їжі. Ми почали з мечів, потім менше, менше. Китайці, як і українці, використовують все, що можуть. Ну, наприклад, ну, палички звичайні, бачите? Да. Ну, це може бути зброєю. Може, може. Так, дзюйсює, але всі сюди дивимось, Лесик. Там нічого нема. Розверніться зараз на камеру розверніться. Так, ось так, да, ось так. У мене ще є багато. О! Це вам на закладочку. Так. Так гарно видно? Да. Я зараз повільно, так що всі відчули, давайте, яка ж ти захочеш. Всі відчули цей солодкий біль. Ви молодшина, Людмила. Я знаю. Внутрішня. Сильна духом жінка. Людмила Солодиліна була щойно в нашій програмі. І Лесь Бузина – сильний духом чоловік. І Христина Стебейська. Так, як і обіцяю, що він буде змінюватися після нашої зустрічі. А ви запросіть його на каву, Христина. Ви сказали правду. А я хочу відразу сказати, що... А я маю все-таки підбити підсумки в нашій програмі. Я хочу віддати 2 книжки від видавництва «Фоліо» Яні з Києва, у якої донька 6 років сором'язлива, і Ксенії з Києва, яка каже, що змагання з матусь між собою ні до чого гарного не доводить. А сокодавку ми вже віддали, і квитки теж віддали. Так, Христина, ви задоволені нашим ефіром сьогодні? Я з задоволенням продовжу нашу бесіду за кадром. Я на криночку кави або на коктейль з парасолькою запрошую Леся Бузину для того, щоб він все-таки свій імідж, який вже трохи застав.
застарів, трошки застарів, змінив. У мене взагалі немає іміджу, ви розумієте правильно. Бузина живе свободно. А, і за гроші. Це дуже добре цей... Подождіть, а ви тут що, безплатно сидите? Я просто удивляюсь. Ви зарплату отримуєте з державного бюджету. Я вас немножко содержу. Я державному бюджету і народу України не стою ні копійки. Тому що я писатель, який заробляє і всю життя заробляв. Тільки в частних структурах і тільки своїм літературним трудом. Ви знаєте, я не задавалася цим питанням, але як і Олесь, я за свою працю, за те, що я майстер, за те, що на мою честь на всесвітніх першостях, там чемпіонати, що хочете, грає гімн України. Ви думаєте, якась персона мені дала гроші на поїздку, або ж просто зустріла в аеропорту і подарувала мені посмішку. Я не кажу про квіти. От скажіть мені швиденько. Тому мені завжди хтось з батьків моїх учнів, які приїздять зі мною, дарує квіти. Оце і все. Люда, скажіть швиденько. Бузину вважають дуже суперечливою людиною. І ви, як жінка сильна духом, відчуваєте, це чесний чоловік, гарний чоловік, правильний чоловік. Та це хитрий чоловік. Не треба його чіпати. Який він чесний. Хитрий чоловік, хитрий українець. І чиста персона, правильно? Чіпати, не заважати йому, може так буде цікавіше. Для нашого світу, такі як Бузина міняють наш світ, і такі як Людмила так само. Завтра ми будемо говорити про хобі наших чоловіків. Геннадій буде зіркою в нашій програмі. Ось так. Зірка Геннадій. А що буде зіркою в нашій програмі? Це дуже буде цікава тема. Тобто я, мій чоловік і його хобі. Отже, приєднуйтесь завтра до нашого ефіру. Ми традиційно будемо в прямому ефірі. Вже готуйте свої історії, буде багато подарунків. Хай вам щастить, гарного і красивого дня. До зустрічі завтра о 9:35. Генеральний партнер показу – торгова марка «Сатурн». Для дому на довгі роки.